Гуляйполі рятувальники в години тиші виконують гуманітарну місію, доставляють місцевим воду та продукти. Мешканці міста зазначають, що інтенсивність обстрілів трохи зменшилася із стійкого прифронтового Гуляйполя. Наступний репортаж. Машина рятувальників їде вулицями спорожнілого Гуляйполя. Виїзд, як тут кажуть, гуманітарний – по воду. Її набирають край села зі звичайної криниці. Воду розвозять по укриттях. Разом з водою рятувальники доправляють місцевим гуманітарну допомогу. Майже весь день гуляйпільці проводять у сховищах. Місто за 4 кілометри від лінії фронту. Тут немає газу, електрики, централізованого водопостачання. Утім, люди не хочуть кидати домівок та щодня ризикують власним життям. Канонада лунає майже без зупину. Ночі було десь по ту сторону, десь не по нашу. Коли дуже хорошо чуть, а коли чуємо десь отзвуки далекі. Кількість обстрілів зменшилася, кажуть місцеві. Утім, збільшився калібр, яким ворог завдає ударів, зазначають рятувальники. Зараз ворог почав використовувати більші калібри, тому це відчутніше. І в плані того, що руйнування більші, і в плані того, що часто від цього гинуть і травмуються люди. Гуляйпільці впевнені, що витримують чергову зиму. Нині головний клопіт – підготуватися до неї. Обіцяють тільки палети привезти, ще ж не привезли. Так, в основному, як гілочки нарубали, в холоді не сидимо, протаплюємо. Жителі незламного Гуляйполя кажуть, що відчувають підтримку з тилу та вірять у сили оборони України. Сергій Вендін, Олександр Сайчий, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».